той час на 209 рівні. Подія з епічними. Нарешті забрав останню. Цей раз надскладно давалося. Нереально виграти виклики. Абсолютно нереально виграти виклики. Сидять роками гравці на цих рівнях, не прокачуючи нічого, і ловлять такі монстри. В мене 8-й рівень тих приманок, 7-й рівень. 7-й і 1/6. І ледь 13 зірок тягаю. Дерево не прокачане. Зовсім. Абсолютно не прокачане дерево. І епічне. Не одну подію вже намагаюся прокачати. Все ніяк. В завданнях стоять для мене особисто також нереальні рекорди. Можливо, у суперників прокачані приманки або на максимальний рівень, або 7+. На 7-й рівень не беруться такі рекорди. Ледь дошкрябав. Подія в цілому супер. Забрати останню — це взагалі понад досягнення. І також суперники тут такі. З такими рівнями. Черговий раз дивуюся, як вони одночасно грають і на малих рівнях, і в той же час ці локації відкриті. Незрозуміло, для чого ви їх відкриваєте, ці локації, якщо вони у вас не відкриті. Для чого ви зараз їх відкриваєте? Абсолютно незрозуміла поведінка ні з боку гравців, ні з боку гри. Не до кінця мені схеми зрозумілі. Трапляються і дуже-дуже малі в рейтингу суперники 60-го рівня приблизно. І трапляються під 300. Також суперники. Дивна така картина. Дивні такі рейтинги. Деякі тільки починають грати, дивлюся по мої вітання. Також з тобою в одному рейтингу. Дивився рейтинг і тебе помітив. Мої вітання. У нас є гравець з таким нікнеймом також. Мої вітання нашим кланам. В події зробили завдання. Ледь-ледь забирається останнє. Буде наступна подібна подія. Взагалі зроблять завдання без рекордів, без викликів. Неможливо буде щось забрати. Футбол на цьому рівні не виконую. Локація закрита. Не можу грати. Закінчилася в нас, дивлюся, ця подія.
Немає щотижневої більше. А чому? Це була акція на 1 тиждень? Хто знає інформацію? Чому прибрали ту подію? Немає чомусь. З якогось дива. Мені там в коментарях ти писав: покажи хоча б раз, коли забираєш останнє. Так я забираю останнє. Не кожного разу це показую, але забираю останнє. Основна моя мета — тримати баланс в грі. Останнє забирати — це дуже велика рідкість. Забирати останнє — це донатити абсолютно потрібно. Тотально донатити в цю гру. По-іншому ніяк не. Надонатити не маю бажання. Он хороша пропозиція на 310 рівні. Вудку за 40 гривень придбати. І на те сумніви маю. Вартує воно, того не вартує. Хоча так, якщо подумати, вже і хліб дорожче коштує, ніж 40 гривень. Не кажучи вже про пачку цигарок або щось інше. У нас там на носі в деяких областях вже втричі вода подорожчала, звичайно. Раніше це була, при хороших часах писалася вода для пиття, а зараз це просто холодна вода. Дорожчає вода в 3 рази, а при цьому дивлюсь на якість цієї води. Не знаю, як у вас, в мене в чайнику осад болотяний такий. Тобто ніякої фільтрації води, не кажучи вже за хлорку, як раніше було. Хлорування води було. В нашому місті вже хлорування років 10 відсутнє. Ходив в школу, пам'ятаю, ця хлорка навкруги були. І вода завжди віддавала хлоркою для пиття з крана. А зараз вже болото з крана йде. І вони за це болото в 3 рази піднімають ціну. А що це взагалі за поєдинок у мене? А епічні повинні бути, а грається якийсь незрозумілий поєдинок. Довго-довго шкрябав до останньої. Гадав пограти поєдинки і поєдинками забрати вже останню. А зненацька так забралася остання. Закрилася подія без поєдинків. Також зустрічаються суперники, таке розкидання по левелам. 1-100
плюс зустрічається, інший зустрічається 300 плюс, 400 плюс рівень в грі. Непрокачані приманки в дереві. Дуже так суттєво. Мінус. А ті рекорди 5-150 плюс. Не уявляю, який рівень мати. Зробити такі рекорди. Суперзаряди використовують. Дивлюсь по викликам. Кожен виклик виграють. Не можуть так. Суперзаряди постійно. Цілу добу. Означає, роблять рекорди без суперзарядів, а тут за обох потрібно вигравати. За обох приманок. На цьому немає в мене вудок мажорних. Кожен вид риби має свої вудки. Немає універсальної однієї. Нагороди в подіях, де давали ті вудки, на цьому аккаунті було нереально взяти. Суперники дуже сильні були. Там, де вудки є універсальні, там рівень в мене був поменше. І можна було дістати ті вудки. А тут монстри були, так як рівень вже немалий. Маємо, що маємо. І в дереві більш-менш приманки прокачані, а рекорди так от зараз 4 плюс повинні ловитися більш-менш нормально, а вони не хочуть. І посилювачі застосовувати немає доцільності. Дивно так. Який в тебе там рівень? Рівень 110. Малий рівень. Тільки почав грати. З цим суперником постійно пересікаюся сьогодні. Золоті медальки. І клан сильний. Посилювачі. Золоті медальки і посилювачі. Вже в мене 12 зірок, у суперника 13 зірок. Рідкісно.
Будеш перебивати? 5К плюс то вже надрекорди. 472 рівень, от про що й казав. Перші золоті медальки на такому рівні. Медальки старі, але все одно. Чемпіонати зашкалюють. Постає питання, що ти тут робиш? На Лохнес. Локація давно відкрита, стара, де зараз. І суперник грає на Лохнес. Ще й з посилювачами. Гадаю, 100% високі VIP-гравці купують завдання на цих локаціях. Там за VIP десь і пишуть. У VIP-гравців є додаткові завдання, додаткові події. Через магазин купують завдання і грають на цій локації. Гравець пише без грошей. Завжди так прикольно зустрічати гравців, які пишуть без грошей, а дивишся на профіль, там все кричить гроші, гроші, гроші. Яка доцільність писати без грошей? — 86-й, дуже малий рівень. Ну тут про гроші нема що казати. Рейтинг хоча б буде 100. Знову відчуваєш себе нормальним гравцем в цій грі, а не так як 310 рівень і в рейтинг не втрапляєш ніколи. Абсолютно ніколи не втрапляєш в рейтинг. Закриваєш події, береш останні коробки і не втрапляєш в рейтинг зовсім. В рейтинг 1000. З цим суперником так само постійно сьогодні зустрічаюсь. Вперше з ним граю без посилювачів. До цього поєдинки мені треба було закривати, то постійно з посилювачами ловив. Деякі суперники ловлять без посилювачів, а потім вмикаються в гру і починають грати з усіма посилювачами. В тебе ж є ця локація.
для високих. Чому ти на Лохнес трешся? Незрозуміло. З посилювачами. Ліцензія на міф є. У мене. Чотири 500 без посилювачів. Марно чекати. Потрібні посилювачі. Аватарка у опонента стара. Слабкуватий якийсь суперник був. Цей суперник і на 310 рівні зустрічається, і на цьому рівні зустрічається. 400 плюс рівень цього суперника. Золоті медальки там в нього. Годину тому з ним грав поєдинки. До сих пір. Для чого ти взагалі ці поєдинки граєш? Таке відчуття, тобі нема що робити. І ти оце граєш в грі. 40 у мене вже, рейтинг 40. Цей вже зустрічався суперник пару поєдинків тому. Знову цей. Про що й кажу, одні й ті ж самі суперники постійно, одні й ті ж самі. Де всі інші суперники? З ким грають всі інші суперники?
Закрив. Рейтинг 39. Ну, в сотні втримаюся. Рекорди робити не буду. Виклик не дадуть взяти. Не буду напрягатися, зливати посилювач, воно того не вартує. Ну, наче все показав. Локації не відкриваємо. Не ведемося на це лушпиння. І цей аккаунт на останній локації. Жодна приманка не прикачана. І гадаю, також нормально себе відчуває. Нормально. Основне прокачав. Наступне буде загадково качатись. Нормально. З легендарною тільки не зіграв. Не вистачило натхнення. Основний аккаунт зіграв з легендарною. На цей вже сил не вистачило. Завтра знову нова в нас буде.